Якраз свій, якщо не помиляюся, перший сезон в основному складі ремійців проводив молодий, тоді ще зовсім юний, 18-річний Ігор Акінфєєв. І справді, вже тоді своєю грою він... Зараз небезпечний момент і м'яч у воротах. Подивіться, який удар Володимира Аржанова з далекої відстані. Ну так, приспали увагу запоріжці суперника. І удар з далекої відстані вдався Володимиру Аржанову. Подивіться, 1-0. Ось такий початок у зустрічі. Говорили ми про голкіперів, про молодих голкіперів. І бачимо зараз албанський легіонер, голкіпер Кривбаса і Сліхіді. Ну, про Гавов, я думаю, не ожидав такого рішення, тому що видно було, що вийшов із ворот немного далеко, неосторожно, і використовувався Аржанов. Ну, правда, і удар вийшовся на загляденні, ми бачимо. М'яч падаючим нахльопом таким прямо за шиворот.